Вінничанка Олена Карбівська щодня зранку виносить сміття до місцевого контейнерного майданчика. Звістка про те, що вже незабаром доведеться платити більше за вивіз сміття, її засмутила. Хоча роботу у місцевого підприємства з вивезення побутових відходів вона задоволена. За вивіз сміття ми платимо сім'єю поквартально, тобто квартал починається, ми одразу проплачуємо. І я не розумію, для чого піднімати ціну, тому що, якщо не помиляюсь, 3 роки вона не піднімалася, при тому, що і долар зростав, і плата за пальне піднімалася. Плюс я не розумію, якість надання послуг, вона ж залишається так само тією самою. В нас от біля будинку нічого не зміниться. На сайті комунального унітарного підприємства «Ековін» повідомляється, що через постійний ріст витрат за результатами фінансово-господарської діяльності за перше півріччя 2018 року підприємство отримало збитки. Саме через це планують підвищити плату за свої послуги майже на 60%. Останній тариф на вивезення побутових відходів у нас переглядався у 2014 році. З того часу зросли основні складові тарифи, це саме паливно-мастильні матеріали, заробітна плата, запчастини та інше. Тариф, який діє на сьогоднішній день, відшкодовує тільки 68% собівартості. Ми не говоримо вже про будь-яку рентабельність. На сьогоднішній день тариф для населення, яке проживає в багатоквартирному житловому будинку, складає 10,07. Запланований тариф 16,38 з однієї особи на місяць. Для одноквартирних будинків з присадибною ділянкою 10,73. І заплановано тариф 17,43. Тарифи на послуги зростуть не тільки для мешканців багатоповерхівок та приватних секторів, а й для бюджетних організацій та установ. Відтепер за метр кубічний сміття їм доведеться платити близько 85 гривень. Таке підвищення плати в дію вступить з 1 листопада. Дар'я Красовська, Валерій Черкашин. Новини.